Сли пастирі, ягнятка йо поле розговорились, йо весело й доли, хороні братяка зіпні, і ягнятка Богу, прокраде цей горя. Як візьметься, єгой розвернеться. Вечером тихим, нагнали його до вез. Молитву несли, кобою сердець. Хоч Бозко природі знане, вечной зорі луна. Вірні християни, ви росли в честі, коли ще прийняли на Петерсін та попали Ісуса Христа. То всім вам потрібно, мені старому 147. А не забувайте молитися Господу Богу і прославляти ім'я Господа Бога на Востокі.